Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Розкажіть нам, будь ласка, якою є ситуація зараз на вашому напрямку? Звісно, ті деталі, якими ви можете з нами поділитися. Ну, дивіться, сказати, що вона спокійна, я не можу, тому що ворог постійно лізе, суне. Не можу сказати, що колись у них є якийсь передих чи що. Ми вже дійшли до тих позицій, які вони закріпили, коли ще 6 місяців чи 7 ми втратили Кліщіївку і інші села навколо Бахмуту. Тобто ми вже якраз на тих позиціях, які ми колись втратили, і їх зараз намагаємося відбити, але ворог не бездільничав весь цей час і дуже сильно, дуже потужно укріпився на даних позиціях. Тому все дається з великим болем, з втратами, ну, все як на війні. Тобто спокою тут чи передишок не буває. Ми то мінуємо все, що бачимо навколо, щоб не прорвався. Бо у нас бувають і великі атаки, тобто коли ворог і 150 людей, 70 іде одночасно, і танки, там 8 7, аж до 10 були. Але, ну, поки що не буду хизуватися, але нам є чим пишатися. Ми дуже вміло проводимо наші операції, і ворог втрачає дуже багато техніки особового складу. Тому все в порядку. Очікуємо підкріплення, щоб піти вперед. Все нормально. Ранені є, але, на щастя, за ці декілька днів хлопців на щиті не було. Дуже пишаємося нашими силами оборони і вболіваємо за кожну і кожну і кожного, хто проводить ось такі операції. Ви от зачепили тему втрат російського ворога. Тож розкажіть нам, будь ласка, чи продовжує ворог от саме на східний напрямок стягувати живу силу і техніку? Дуже багато, звісно, є чим порівняти, але дуже багато, не хочу казати бійців, орків, вони підтягнули дійсно на бахмутський напрямок. Ви зачепили трохи Лиманське, Кремінне і так далі. Лиман, Кремінне, хлопці, які там зараз воюють в лісах, там взагалі пекло зараз, бо вони кинули туди основні сили для того, щоб зробити нам переливки, для того, щоб ми не займалися Бахмутом, а вже перекидали сили на ще північніше. Але ж всі там тримаються, там у них був дуже незначний успіх. Десь 2-3 дні тому хлопці відбили, мені здається, там селище називається Щастя, відбили всі наші позиції і вирівняли зараз лінію фронту. Тому нічого нам не загрожує зі сторони Сіверська, відповідно, Кремінної і Лиману. І ми спокійно продовжуємо битися на вірному напрямку. Що стосується техніки, ну, менше її не стало. Вона стала ще менш влучною. Сказати, щоб її, ну, от, дійсно менше стало, ну, обстрілів стало менше, техніки, мені здається, у них так само. Голоду вони не вистачають, але що хотів би зазначити, тої інтенсивності, яка була рік тому, тої переваги, яка була рік тому, вже немає. Це дозволяє нам робити якісь маневри, якісь проводити спецоперації по звільненню території. Тобто ми все робимо правильно, всі логістичні шляхи зараз методично обстрілюються, склади. Ми зі своєї сторони, завдячуючи FPV-дронам, і очам, тобто звичайним дронам, контролюємо ситуацію, щоб орки не полізли і танки їхні навіть не підійшли на позиції, з які можна обстрілювати наших хлопців, відповідно, бережемо особовий склад. Тобто, в принципі, ситуація нормальна і контрольована. Пане Ярославе, чи могли б ви нашим глядачам нагадати також, якою є ситуація з FPV-дронами та іншими безпілотними літальними апаратами? Бо ж розуміємо, що фронт насичений цим з українського боку, українці волонтерять, допомагають з безпілотниками у великій своїй частині, але розуміємо, що у ворога теж отаких літальних апаратів є дуже і дуже багато, на жаль.
Ну, ще рік тому ми мали декілька дронів, які купили за власний кошт. Потім нам наші друзі, які збирали, виносили сім'ї реально з бізнесу останні гроші, привозили дрони для того, щоб ми хоча б бачили за пересуваннями, не просто слухали, що десь їде танк, чи десь їде якась мотолига і так далі. Бо піхоту, звісно, ми не почуємо. І відповідно реагувати на позиціях, передавати інформацію і так далі. Зараз ми маємо очі, які постійно летять, які постійно моніторять ситуацію, літають, змінюють один одного, у них там чергування ціле і так далі. Що стосується, знову таки зазначу, не буду цього приховувати, що всі дрони, які ми купили, це завдячуючи тому, що ми маємо хороших друзів, партнерів, не в минулому, а в мирному житті, які не перестаючи працювати, дуже потужно нам допомагають. І це запорука того, що більшість хлопців виживе і перемога буде за нами. Що стосується FPV-дронів, які ми почали користуватися там, не декілька місяців, десь півроку і так далі. Це дуже ефективний метод боротьби і з піхотою, і з технікою. Але ж всі ці дрони, які коштують не як Mavic 3, а набагато дорожче, і піднімають більшу вагу і так далі. Це все купляється знову-таки нашими друзями, партнерами, пересилається нам з великої землі. Це дуже прикро, що за два роки повномасштабної війни, за другий рік, ніхто не звернув увагу на подібний метод боротьби з ворогом, і це все не робиться централізовано. Хотілося б, щоб в підрозділах був взвод, чи там, я не знаю, якісь інші відділення, мається розвідкою, офіційно було. І для нього, а в держави є гроші, ми бачимо, що просто мільйони витрачаються на стадіони сільські, на Брухківку, яку зараз міняють у всьому Києві і так далі. Тобто гроші є там. Я вже про барабани, оці всі сумні історії не буду тут знову нагадувати, хоча вже нагадав. Тобто гроші є, хотілося б, щоб на ці гроші використовувалися під час війни, нагадаю, на те, щоб виграти війну, тому що якщо ми не виграємо війни, у нас не буде держави, і відповідно нам ні барабани, ні Брухківка вже не пригодиться. По ній будуть ходити ворог і жити в наших хатах і так далі. Тому зараз все для перемоги, дійсно працюємо в цьому напрямку, і держава повинна зрозуміти, завдячуючи уже суспільству, яке вже натякнуло державі декілька разів, що треба не на останні гроші, чи на ті гроші, що є, не купляти собі нові кресла, нові картини, гардини в свій кабінет, коври і так далі, а купляти FPV-дронів для людей, які зараз воюють. А воювати повинні всі чоловіки, всі жінки, всі думати тільки про одне, не про те, що літо зараз відбувається, не про те, де освоїти 100 мільйонів гривень, чи 500 мільйонів там на якомусь музеї, а про те, як забезпечити хлопців не харчами. Ми з харчів ми можемо якось протягнути там на кашах і так далі, на зелені, яка зараз є, а саме засобами ураження. Тому що як у нас поранень дуже мало, так і у ворога дуже мало поранень від стрілецької зброї. В основному це міномети, які нам дуже потрібні, FPV-дрони, які дуже активно працюють, тому дуже благаємо закрити це питання, щоб ми не думали, де їх брати і чому у нас нічим бомбити позиції, які ми бачимо нашими очами, я маю на увазі дронами, нічим бомбити на сьогоднішній момент, щоб все було добре і перемога в цьому випадку буде дуже близькою і ощутимою. Згідно з вами, пане Ярославе, якщо ворог переможе, то та Бруківка і ті барабани, і те кіно до одного місця будуть. Тож, сподіваємося, що держава справді реагуватиме на ті випадки і на ті заяви, до яких закликає суспільство. В мене є ще одне питання, яке стосується і польотів українських військових безпілотниками, у тому числі. Наскільки зараз російські РЕБ-системи є викликом для наших військових на сході? Бо ж розуміємо, що росіяни справді ось цією радіоелектронною боротьбою намагаються на
наситити свої фронти для того, аби українські сили оборони не могли вільно літати, так не могли проводити аеророзвідку. Тож кожного разу, коли Генштаб публікує втрати російського ворога, і там є ось ці РЕБ-системи, то здається, так мені це суттєво полегшує на певному напрямку невеличкому роботу нашим оборонцям. Ну, хотів би сказати, ще додати до свого попереднього заяви, хотів би ще сказати, що ворог теж не стоїть на місці, і ми дуже були здивовані, коли під Бахмутом десь ще в жовтні чи вересні місяці побачили, що у ворога злітають, ну, ми засікли своїми засобами, що у ворога злітають по 3-4 дрона Мавіка, то вони теж використовують їх. Де вони беруть, я не знаю. Я абсолютно впевнений, що ніхто з російських воїнів, так яким ця війна не потрібна, вони її не розуміють. І взагалі вони деграданти, вони не виділяють своїх особистих коштів, свої зарплати на те, щоб купити дрони. Де вони їх беруть? Ну, звичайно, я так розумію, що це централізовано закупається Міністерством оборони Росії і потім розповсюджується і навчання проходить. Це ж не просто взяв там як лопату і копає від себе до наступного дубу. Це ж треба навчання пройти, симулятори і так далі, і так далі. Це треба до цього мати хист, щоб руки не тряслись, бо ну, алкоголіком ми знаємо, руки трясуться постійно, і щоб виконувати дані операції. А крім того, ну, на сьогоднішній момент ми розуміємо, що ніякого вже новшества в наших FPV-дронах немає, їх активно використовує і ефективно, на жаль, ворог, тому це величезна є проблема. Що стосується репів і так далі, ну, будемо відвертими, ворог більш гарно підготувався до війни. Ми ж думали, що війни не буде, ніхто в це не вірив, і кордони у нас не перекопані, і мінні поля, ну, вся ця тема, ну, це після війни ми розберемося, чому так трапилось. Я маю надію, що зараз на півночі все перекопано, Білорусія і з тим Вагнером, який там зараз залишився, нам не загрожує, тому що вони не пройдуть. Не просто дорога, яка просто веде у бік Білорусі, і там блокпост, вона перегороджена залізними якимись редутами, а там дійсно все перекопано, заміновано. От мені хочеться в це вірити. Так само, як Чернігівська область, чи, можливо, вже обладнані якісь оборонці. А що стосується репів, ну, дійсно, вони підготувалися, вони збивають, бо ми повинні розуміти, що якщо навіть ми зможемо зібрати в Україні з китайських комплектуючих там сотні чи тисячі FPV-дронів, то електроніку, яка там повинна бути, ті передавачі, які передають сигнал, які борються з радіоелектронним перехотом, ну, це розробки не одного року. І ми повинні розуміти, що тут ми можемо перемогти, я думаю, тільки кількістю, тільки в надії на те, що у них техніка традиційно не працює, снаряди не взриваються, міни не підриваються, навіть прилетівши сюди. От, і репи не працюють. Тому що якщо вони працюють, ніякі китайські умільці там на колінках, те, що продається на Алі, оця плата, вона не захищена нічим, і ми тут знову таки не зможемо зробити якийсь захист, просто сидячи в окопах, чи десь тут трошки на відтяжці зробити FPV-дрон, який не можна буде посадити чи перервати сигнал, і відповідно ми не втратимо його. Тому величезна проблема, треба над нею працювати. Якщо у нас дійсно є купа інститутів, НІІ там і так далі, там сидять дуже розумні дядьки, то хай розробляють, хай думають над цим питанням, бо мені здається, без сучасних засобів, які використовують і ми, і ворог, ну, просто в цій війні не виграти. Завдячуючи, ви ж бачите, навіть тим там десяткам хаймарсів, які дійсно влучно стріляють, які дійсно відповідають потребі дня в 2023 році, дійсно є актуальними, ми просто переломили хід війни. Так само це стосується цезарів, так само стосується арчерів, високоточної артилерії, яка за 40-50 секунд може звернути свій розрахунок і поїхати. Все так само тут і стосується і дронів, які ведуть спостереження, які ведуть активну боротьбу, тобто скидають якісь боєприпаси. Це все повинно бути на високому науковому рівні, а не як в Росії закуплено на Алі.